чорно-білій формі. Їх опоненти Сіго Валентин, 10-й номер. Жут. Ніхто не випив, бо... На корову це японський штрафний. Так, ми змістимо центр. Дога, це саме бігуді, але... Добуває. Добуває. Капітан команди, Вісманці. Так, у нас наш... Ось у тому на тем. Я бываю. Першого тайму рахунок стоїть 4-0 на користь. Знову швидко вбігають від вільної зони. Мороз. Забуває. Томик. Робить дубль. Першому тайму. Ковалевський. Напрасно він перекидує воротаря, бо на цьому дубль. Обрізає своїх партнерів по команді Терези в даному епізоді. Не залишає шансу. Гол простий, бо я тільки говорив. Мадей знайшовся першим голом. Рахунок та єдиний робили. Не все втрачено. Побажайте нам такий великий рахунок. Кінтеюч. Забуває Дровенко. Він власне ворота. Віддає нас. Тобто проти на Кінтеюча. Юрій, 18 номер, робить рахунок 10-0 на користь команди «Центр». «Центр» не вперше приймає цю 16-му чемпіонату. Забувають, хлопці. Другий м'яч, ворота команди. Першої поразки в нашому турнірі.